Сьогодні зранку групою протидії безпілотних апаратів прикордонників сталевого кордону було посаджено нового для нас птаха Елерон 16Т за допомогою антидронової рушниці. Птах незвичний для нас, бачимо його вперше, але, думаю, не востаннє, тому що таке говно буде падати і надалі. Аналогів нет. Дякую вам за новий досвід в тій роботі.